Давай, Юрась! Они, на жаль, здоровья не хочу. Я белорус. Что, ты карту снимаешь? Новый сказ. Познают людей типа говорцы, типа одежи. Кто якую носит? Познают людей типа говорцы, типа одежи. Кто якую носит? Отже, говорка, язык и есть одежа души. Язык. Отже, говорка, язык и есть одежа души. Теперь только по-школьному еще раз питаться, и хотели бы, как я прочитал, еще раз. Той, кто не избирается покласть в семейные архивы, показывает нащадкам, той может сдать мне. Як було, ведаєте, радіо 101.2, там була така завязьонка, а це ще хіба що, між білоруською молодіжною, коли ви ведаєте, так ви походите. Ведаємо. Значить, три рази казалося жахнем. Як жахнем. Але в ефірі гэтага не было. Ты не ўсё слухаў. Ну, напэўна ж не. Было, часам прарывалася. Там ёсць адна для нас недобрая навіна. Што за навіна? Юра даслаў краскі акцэнт. Ну, што? А ты к абавязковай вообще выставляць? Ён мне не казаў, што абавязкова сёння выставляць. Ну што, рызыкнем ім паставіць. А ты завтра будеш там? Ну а что, я буду сидеть до 10-й. Когда ты треба сидеть, ты иди. Мне не будешь его робить, а завтра... Ну, ты мне... Юрась, одна речь, потапошняя речь. Приходишь на дому, там футбол. А кино уже сдымается? Это не кино, это рекламный клип, значит, радио звон. Это самое... Цитату не знайди какую-нибудь человечешку. Я потом уже буду сам. Не, я уже буду сам. Я уже умею. Ну, коли б ти мог виразити для тебе. Ні, так я виражу. Давай я что-нибудь подберу. Ну, я не ведаю, бачиш, все такое. Може, что-нибудь змітингу? Одну змітингу. Або і знову давати, вечорку з лябедьком, і знову це перемовлення. Ти такое не ведаєш, такое невиразне, тяжко. Это треба учитаться и треба контекст, как воспринять. Так тягаше, я володую великим множеством слов. Как бы это недосяжно розуму. Например, дієслови. Возьмем дієслови. Прикладом, дієслови. Я не самый норовистый. С клеветниками можно робить, что хотят, что заманется, что за угодно. А вот дієслови мають стрибання. Кропка. Коска? Коска. Можна тут знаки. Дві кропки треба поставити, бо уставних сказів нема. Кидаємо решту на цьому місці. У третьому виданні. Такий оригінальний ход. Класний оборот. Крихуяк. Крихуяк. Борсуки. Крихуяк. Я ще такий, де ще криху як. Треба виключити камеру. Люди, які ахвірували життю слову. Життю ахвірували, розум. І апошнє здоров'я. Просто здоров'я.
придумок. Mm-hmm. Не, ну все одно не можно. Вот я уявляю, проходил бы этот мать где-нибудь в Финляндии. Mm-hmm. Я что, что я могу? Не веду просто, что он хочет зробити. No. Ті паздавати, ті кидати. No. No. Ніку, ані першого, ані другого. No. Класно. Сумно стало. Не переживай, Паша, не переживай. Медальон нам ще одно не світить. Я не шкодую, що камеру взяв. Такий історичний, історичний запис. Маша гуляє, без матч хутка йде. І ще ще є білоруси в зборній Білорусі. Це класна команда, гуляє. Ясно, що і ввогуле ще. Гуляти, гуляти, ще можна показати, коли справді нещо вмієш. Чи це нам для... Далі тобі життєвий шанс. Ну. Як ти з ним розпорядився? Ну. Три китки. Бляха, три китки. А хто там? О! Ну давай! Ура! Ура, Білорусь! Чуваки! Бачите, знову таки. Класний гулець. От де класний гулець, там класна концовка. Там і гол. Зрівнувати, а там уже розібратися з ними кінчатково. Як mm-hmm. Гадати з норвежцями гуляли, програвали там. Mm-hmm. Mm-hmm. Ну, хотілося б перемоги в основний час, звісно. Ну, є ж у Білорусі класні гульці? Ну, є ось пара штук. Три класні гульці. Ой, бідний, ой, бідний. Шкодалась. Я вже шкода їх. Вже да. Тому що ясно, вже ж програють, ребята. Дай пас, бляха. А ось все почалося. Оба. Як мало треба. Я тебе кажу, що всім суперникам збірної Білорусі настойливо рекомендується забити як мало хучей. Два шоти, а один гол. Нормально. Ну чому було не закрізано? Ну що, 10 хвилин залишилося, це треба ще вистояти. А, повалили цих краснокрилих. Так все, нема вже до Детройту. Де квартира Юрася Бушкакова на цій мапі? Ну це ще... Буде ще. Ще телефон і рахунок. Та задача науковця будучого? Ну, описувати. Здорово. Здорово. Ми тут кіно знімаємо. Ти не хотів би поудільничати? Тільки по-чесно треба розмовляти. Ну, легко. Огонь. Стоп, ще раз, тому що я не наїхав. Стоп. Фокус не взялся ещё раз. А можешь трошку далее стать, как ты стоял перед этим? Ага, вот так. Огонь. Где моя дом? Давай, Юрас! Так, мы уже к ней, а теперь все тады с... Еще разок. Угу. Může mě, ať příště tady jsou. Tak může mě, ať... Ať si bodne. Tak může mě, ať příště tady je. Čau. Vychodžu, vychodžu z kadra. Ну, дякую тебе за взяття. Гонорар пішлем. Ну, на рахунку нам досі. І код, і пароль. Давай. О, це ж якраз... А це мені показує? Каб в очі розкрити, направду. А я думаю, що це буде темний екран. Зараз виділив. Що зміниться? Хай шабола, ти в ліцеї, подростають, зістелеють для родіми родної. Для родіми родної. Ну, я кожен квартал їду додому. Так. Так, кожен квартал. Ну, мені тримується раз по годині. Вас ще списують? Але надовго, я вже їду. Мені ще списують не унесли поки що. Нічого я не украв у білоруської держави.
Давайте за то, каб гэтая традиція, якой ми верні, протягувалася, протягувалася і протягувалася. І буде протягуватися. І буде протягуватися, і каб ми подымали гэты чарки регулярно. Не один раз. Але каб нас тут було менш, чим зараз. Навошто нам? А на Радзіме больш. А на Радзіме. Ти правильно? На Радзіме больш. Так. А ми тут часово. Живе родна забрана батьківщина. Часово. Живе Білорусь. Ніхто не ведає, як довго живе. Живе Білорусь, живе вечно. Живе. На веки. Ну, до пяти.